И всем привет, друзья! Сегодня у нас будет тест колонки JBL. Что снимаешь? Не. Попереднього відео ви набрали 5 лайків, навіть більше. І я вирішив дотримати свого слова і зняти тест на колонку від JBL. Сьогодні буду вкидати її у воду і побачимо, що з цього вийде. От і колоночка. Навстідна його. Хто не бачив попереднього відео, то силочка буде в описанні. Цю колоночку сьогодні ми будемо погружати у водичку. Побачимо, що вона із себе покаже. Ми будемо погружати у такий ставок. Вкинемо її під воду і побачимо, що вона із себе покаже. Понавалюємо трошки бас. Я думаю, що колонка витримає. Погнали. Кстати, вибачаюсь за голос, бо я трошки прихворів, кашляю, і через це в мене такий голос. І ніс трохи заложений. Отак от колоночку нашу покупаємо. Ну що, включаємо музику. Круто навалює. Це не на всю звук. Зараз звук включу на всю. Все, зробив голосніше. Сука, це на полі боя, будто вверх. Сука, ловит пулевое. Тупое мясо, посажу на верх. Я впереди, а ты впереди. Нахуй ламбо, прыгну в самолет. Нахуй ламбо, прыгну в самолет. Заходите, люди, поиграть в War Thunder. Тут, бля, очень красиво. Али Шарга стала дохуя богаче. War Thunder, большое спасибо. Монеты, вертолеты, корабль. Тут все есть, что тебе надо. Поскорей беги по ссылке в описании. Хотя War Thunder прямо сейчас, а я приму ванну. И что я буду? Тут я капитан боевой ковбой. Это новый тур, это самолет. Это вертолет. Я еду в бой. Тут я капитан боевой ковбой. Это новый тур, это самолет. Это ты подбор. Ну что? Дякую вам за просмотр відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Колоночка дуже рада, що скупалася, мокра вся. Ну нічого, зараз висохне сонце, класне, погода крута взагалі. Все, хорошого вам дня.